Ти знаєш, як багато втоми накопичується у твоїх ногах протягом дня. І з віком кожен крок стає все важчим. Ноги набрякають, з'являються зірочки. Це перші ознаки варикозу. А варикоз – це не жарти. Спокійно, візьми Флеботон. Він і судини зміцнить, і набряк зменшить. Флеботон повертає венам тон. Капсули для системної дії та гель для зовнішнього ефекту.